Вони заробляють на довірі і наївності стривожених війною українців. Мають мільйони підписників і шанувальників, що не втомлюються писати улесливі коментарі. Люди планують свій день та майбутнє, відштовхуючись саме від їхніх порад. З початком повномасштабного вторгнення екстрасенси, гадалки та астрологи заполонили вітчизняний інфопростір. Як і чому їм це вдалося, дивіться у наступному сюжеті. Коли закінчиться війна? І як змінюватиметься її хід? Куди прилетить наступного разу? Відповіді на ці питання, судячи з переглядів YouTube ворожок, цікавлять мільйони українців. Тому ми вирішили з'ясувати, в чому ж феномен карт Таро. Чи справді вони передбачають майбутнє і чим так завоювали довіру українців? Анастасія з Одеси займається езотерикою і таро вже більше 2 років. Вона пояснює, що в колоді цих карт немає магії. Насправді ж вони розфарбовані малюнками з психологічними образами, аби працювати з підсвідомістю клієнта. Таро – це просто інструмент. Таро – це просто інструмент пізнання себе, своєї душі та особистості, в першу чергу. І лише в другу чергу – це спосіб віщування та передбачення. Якогось предсказання. Підсвідомо ми можемо відчувати прийдешні зміни, вважає тарологиня. Саме тому чимало людей відзначають, що майбутнє, передбачене картами, таки збулося. Однак до ютуб-гадань Анастасія ставиться скептично, особливо у питаннях війни. Таро прекрасно працює індивідуально з людиною. У війні замішана колосальна кількість доль та людей, тобто дуже багато змінних. Щоб твій розклад був плюс-мінус достовірним, його бажано робити, напевне, кожну годину. У захопленні різного роду передбаченнями в час війни немає нічого дивного, вважає лікар-психіатр Ігор Синюк. Він називає віру в таро, екстрасенсів, астрологів та навіть забобони магічним мисленням, що притаманне кожному ще з дитинства. А в буремні часи воно зазвичай пожвавлюється. Адже шукаючи простих рішень та опори під ногами, люди, каже, часто знаходять їх саме у ворожіннях чи гороскопах. Люди хочуть чути, що якась ворожка сказала, ніби війна закінчиться 1 листопада, чи там коли яблука опадуть. І це те, що потрібно людям. Відчуття контролю, відчуття того, що можна якось на щось вплинути або принаймні спрогнозувати в такий нелегкий час. Тож, якщо ви не плануєте свій день, керуючись виключно розкладами тарологів, і ваша віра у містику не шкодить стосункам із близькими, то в такому захопленні, вважає психіатр, немає нічого поганого. Щоправда, у духовенства на цю тему кардинально інший погляд. Даруйте лицей нісенітниця. А ще, на думку отця Віталія, це пережиток язичництва. У 20 столітті, розповідає, була велика кількість спроб надати астрології і тарології фізичного і психологічного обґрунтування відповідно. Однак жодна зі спроб не увінчалася успіхом. Каже, не знайшли раціонального підґрунтя, не змінила своїх поглядів і церква. Досі вона засуджує такі захоплення. Ми повинні довіряти тим аргументам і тим фактам, які подає нам церква, які подає нам Господь, які подає нам українська держава. Якщо ми будемо залежні від зір, від каміння, від інших якихось моментів, які є сотворені Богом, але ми наділяємо цьому факту божества, це буде гріховно. Та все ж, з однією думкою, погоджуються усі експерти. Головне – це відчувати межі, аби захоплення езотерикою чи екстрасенсорикою не стало залежністю.